3 грудня у навчальних центрах Збройних сил України розпочали збори оперативного резерву першої черги. Як повідомляють нам у військкоматі, це не мобілізація, а лише для підвищення боєготовності у разі нападу. Навчальні збори відбулися у військовій частині 24-ї окремої механізованої бригади та військових частин повітряних сил України. Термін навчання буде тривати від 15 до 20 діб. Це хлопці з міста Львова, які перебувають на обліку в військових комісаріатах міста Львова. Всі вони були заздалегідь оповіщені в телефонному режимі. При прибутті військовий комісаріат вони пройшли медичні огляди. До призовного пункту прибуло 25 чоловіків. Всі хлопці раніше проходили воєнну службу і мали бойовий досвід, який здобули у воєнних частинах. Хто, як не ми, ніхто крім нас. Двоє дітей, троє внуків, дружина, син, який зараз був на Маріуполі, зараз в Чернігівській області на ученнях, полк Азов. Я рахую, що і мій обов'язок, і кожного обов'язок, тим більше, хто був на передовій в АТО, то таких людей, я думаю, не дуже багато, що бояться. Призвані хлопці отримують усі пільги, визначені законодавством. Це збереження робочого місця та виплата грошового забезпечення. Все залежить від того, куди вони потрапляють. Тобто, якщо вони потрапляють в навчальні центри, то вони удосконалюють свої навички за спеціальністю, тобто за безпосередньо за фахом, і також мають заняття з загальновійськових дисциплін, тобто таких як тактика, вогнева підготовка. Якщо вони потрапляють в бригади, то там певне йде злагодження в підрозділі. Резервісти – це ті майже 200 тисяч українських військових, які пройшли окопи Донбасу від 2014 року. Призовники не входять в цей перелік. Звільняються від теперішніх зборів ті, що мають проблеми із здоров'ям або в цивільному житті втратили близького родича. Оскільки такі психологічні проблеми можуть завадити службі, за ухилення від призову резервісту загрожує штраф до 1200 гривень або арешт до 2 місяців. Денис Сокальський, Олександр Лагій, Правда на Живо, телеканал НТА.